У селі Бруховичі Голобської громади припинили земельні роботи на території школи, бо у викопаному котловані виявили старовинну цеглу, розповіла Суспільному спеціалістка відділу охорони культурної спадщини військової адміністрації Людмила Мельник. Напередодні біля навчального закладу почали копати яму для погребу, щоб там зберігати овочі, розповідає керівниця школи Світлана Абрамчук. На час приїзду знімальної групи Суспільного земельні роботи тривали. Я взагалі не знаю, яка старовинна цегла тут навіть. Як вчора розкопували, ну це скажуть, мабуть, як будували школу, і залишки були. Завідувачка Бруховичівської школи сказала, що заклад освіти збудували в 1958 році. Говорить, не бачить тут старовинної цегли, тому працівники навчального закладу продовжуватимуть копати далі. На місце робіт прийшов місцевий житель, історик Аркадій Ткачук, який виявив цеглу і зробив про це допис в соцмережах. Я вчора бачив тут, що тут була кладка, але сьогодні ви її розвалили. Так воно і валиться. Ви, по суті, зараз валите колишній фундамент. Вже ви, хлопці, пробували. Це будівельний мусор. На місці земельних робіт історик розповідає працівникам школи, що це старовинна кладка. Ось, закладений шурф і покладена кладка. Цеглина, шар розчину, цеглина, цеглина, цеглина. Де ти бачиш цеглину? Спустіться і побачите. І тут трапляється дуже багато цегли пальчатки, так званої. Вона використовувалася в 16-17 столітті за спеціальною технікою виробництва. По ній так проводили пальцями, коли формували у формочках. І навряд чи це фундамент, власне, 17 століття. Я думаю, що це пізніше, для якого використали стару цеглу. Але, ймовірно, це десь 18 століття. І це було б цікаво, що взагалі тут було збудоване. Коли журналісти Суспільного повернулися на місце через 10 хвилин, працівники школи зруйнували кладку з цегли, яку показував історик. То я не бачу тут. Але я бачу, що тільки що тут була цегляна кладка, а ви її лопатами роздовбали. На місце приїхала начальниця гуманітарного відділу Голобської громади Ірина Руднік. Ви хочете сказати, що оце стандарт радянської цеглини? Серйозно? Отака, як оце? По-перше, вузенька, по-друге, широка. По-третє, з вручну пальцем намальованим знаком. В радянські часи хтось таке робив. Ті роботи, які виконуються, зрозуміло, що ми припинимо. Зрозуміло, що ми звернемося до необхідних фахівців, так, які мають необхідну кваліфікацію. Будуть оцінені всі факти, які сьогодні Аркадій нам показав. Головна спеціалістка відділу охорони культурної спадщини військової адміністрації Людмила Мельник каже, Голобському виконкому дали припис припинити земельні роботи. У разі виявлення археологічних артефактів замовник-виконавець робіт зобов'язаний зупинити ці земляні роботи, попередити орган охорони культурної спадщини і відновити їх лише після письмового дозволу. Крім того, повідомлено правоохоронний орган Ковальську окружну прокуратуру для представництва держави в плані захисту пам'ятко-охоронного законодавства. Речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич у коментарі Суспільному сказала, що станом на сьогодні до відомства подібних звернень не було, поки спеціалісти з'ясовують статус знахідки. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.